На жаль, у нас в країні сьогодні багато політиків дозволяють собі робити такі речі. Це Віктор Бондар. За результатами цьогорічного моніторингу опори, найбалакучіший з-поміж інших нардепів від Хмельниччини – обранець. Утім, він не лише багато виступає з трибуни Верховної Ради, а й знаходить можливість захоплюватися мистецтвом. Особливо сучасним. У його колекції кілька десятків картин українських та російських художників. А ще, судячи з декларації, Віктор Бондар любить запонки з дорогоцінного металу та наручні годинники знаних брендів. Обожнює живопис і інший народний обранець Олександр Герега. До вподоби йому полотна європейських художників минулих століть. У його колекції, зокрема, «Мадонна з Ісусом» та «Купальниця». Дружина ж нардепа Галина, як свідчить декларація, любить дороговартісне хутро, сумки відомих брендів та ювелірні прикраси. Ми знов на озері нашого товариша. Ловимо на хрибака. А це нардеп від Хмельниччини Володимир Мельниченко. Цей обранець – креативний користувач Фейсбук. Регулярно викладає у мережу відео не лише про рибалку, а й про свої кулінарні експерименти. Від смаження м'яса до нарізання кавуна. Декларація ж Володимира Мельниченка свідчить про захоплення нумізматикою. У нардепа в колекції три комплекти монет «Олімпіада-80». Нагадаю, за законом декларанти мусять вказувати лише ту цінну річ, вартість якої перевищує 137 тисяч 800 гривень. Світлана Русіна для інформаційного випуску.